перш ніж перейти до представлення нашого шанованого доповідача, дозволю собі коротко нагадати про задум серії «Погляд зовні». Мені зароджувалася ідея запросити до розмови дослідників української проблематики за кордоном. Я міркувала над тим, щоб, скажімо, дещо освіжити українську гуманітаристику. Хай локально, хай хоч трохи. Адже ми знаємо, що в діалозі має здатність поставати щось нове. І в цьому разі я міркую про не лише про науковий діалог, а й про міжкультурний діалог. Так, а серію «Погляд зовні» присвячено українській проблематиці в лінгвістиці, географії, історії, політології, в наукових розвідках, сформованих в англосаксонському академічному середовищі. Нашою метою є подивитися на українські питання зовні, відчужитися від звичного погляду на звичні речі, немов би учудливши їх. Інакше кажучи, збагатити власне бачення новими підходами, методами, методиками, пізнати інший якоюсь мірою спосіб мислення. Як аспірантка, я відчула потребу в подібному спілкуванні. Тепер про професора Андрія Даниленка. Пан професор – професор російського та слов'янського мовознавства на кафедрі сучасних мов і культур університету Пейс, Нью-Йорк. Він упорядник та автор кількох книжок зі слов'янської лінгвістики та філології, як і дюжини розвиток з тематики широкого розмаху від індоєвропейської до стандартної української мови. Серед його останніх книжок – «Слов'янські мови на лінгвістичній карті Європи. Історичний та ареально-типологічний виміри». Книжку опубліковано, підготовлено разом із Мотокі Номачі 2019 року. А також книжка «Від Біблії до Шекспіра. Куліш та формування літературної української мови». Це є «Бостон» 2016 рік. Пан професор – стипендіат кількох престижних грантів, зокрема дослідницького гранту програми «Фулбрайт» у Гарвардський університет 1997 року та Варшавський університет 2016 року. Гранту Юджина та Даймель-Шклярів у Гарвардського року, японської спільноти для популяризації науки – університет Хоккайдо Сапоро 2013 рік. Наукове стажування для іноземних дослідників в університеті Хоккайдо 2009 року та багато інших. Він є членом редколегії кількох видань, рецензентом численних наукових видань і програм у Північній і Південній Америці, Європі та Японії. Він є також головним редактором серії книжок «Студії зі слов'янських, балтійських та східноєвропейських мов і культур». Професор Даниленко пов'язаний з Харковом. Там він здобув ступені бакалавра, магістра та доктора наук. А пану професору, як одному із перекладачів, завдячуємо, зокрема, українською версією історичної фонології української мови Юрія Шевельова. Свого часу пан професор працював у Колумбійському університеті, де викладав українську мову. Загалом, скромний перелік його досягнень у CV охоплює понад 30 сторінок, що не може, я вважаю, не вражати. Для мене честь, що пан професор є науковим співкерівником мого дисертаційного дослідження. Пан професор завжди цікавиться тим, як рухається робота. Іноді, коли я кілька тижнів мовчу, він нагадує, запитує, чи все добре. Зрештою, попри всю зайнятість, пан професор завжди знаходить час прочитати чи то абстракт, чи то частину статті, уривок дисертації, чи відповісти на кілька моїх запитань.
Сьогодні ми почуємо доповідь, присвячену взаємозв'язкам славістів та арабських географів, власним назвам, відбитих в арабських пам'ятках, та іншому. Отже, прошу, пане професоре, слово ваше. По-перше, я дякую за запрошення. Я був радий взяти участь у цьому, оскільки я розумію, це нове щось. І я також вдячний всім, хто прийшов сьогодні, бо я бачу знайомі прізвища. Я дійсно дуже вдячний за час і за те, що ви побачили це, вирішили долучитися до цього. Я не знаю, наскільки я зможу виправдати ваші сподівання. Перед тим, як я покажу цей текст і почну з ним працювати з вами, я сподіваюся, що я вкладуся в 45 хвилин, 50 максимум, щоб не втомитися. Дуже шкода, що не буду бачити ваше обличчя. Звичайно, коли в аудиторії бачиш, що обличчя втомлені, то знаєш, що треба закінчувати. Тому я так буду відчувати, намагатися зрозуміти, коли краще це закінчити, бо слайдів багато і багато можна було чого сказати. Ну, перше таке зауваження. Я не є професійним семітологом. Я не орієнталіст, так би мовити. Я не є професійним істориком. І ніколи не сподівався бути історіографом, так би мовити. Але у цій доповіді я поєдную все. І семітологію. Я мав щастя просто вивчати арабську мову колись на курсах при Інституті східних мов в Москві. Певно, що я все забув. Але я все ж таки цікавлюся класичними творами арабськими приблизно від 9 століття до середини 11 століття. Це, так мовити, мій хліб. Бо зараз я працюю над книжкою, пов'язаною взагалі зі східною тематикою і слов'янською тематикою. Це частина, можливо, того, що війде у цю книжку в майбутньому. Тому я почну з того, оскільки я вже сказав, що прошу мене не картати за те, що я чогось не знаю в арабістиці докладно, або не знаю в історіографії докладно, але це, так би мовити, спроба зробити міждисциплінарне дослідження, яке, власне, і є в основі моєї нової книжки, про яку, може, в кінці я вам скажу. Ну, а зараз я зроблю поширення і почну все з самого початку. Все видно, так? Я тоді можу дістатися до цього. Отже, тема від Кримського до Німчука, арабські географи та історія української мови. Я вже в передмові або в тому стислому анонсі, який я надсилав до Києва, запропонував кілька таких тез або питань, які мене цікавлять і у цій доповіді, і в подальшому. Мене завжди турбували, ще й досі турбує, наскільки ми свідомі того огрому матеріалу, який існує у арабських або ісламських текстах, і наскільки ці тексти можна використовувати в історії української мови, скажімо, в інших дисциплінах філологічних, пов'язаних з українською мовою, слов'янськими мовами. Я не маю взагалі, скажімо, історіографію або історію чогось, я маю на увазі той мінімум топонімів або той мінімум якихось власних назв, які можна знайти в класичних текстах арабських географів або, скажімо, ісламських географів. Як ці транскрипції, які існують в цих арабських текстах, можна використовувати, це питання, але для того, щоб знати, як це використовувати, то треба знати, бодай, якось ту систему мови, в якій ці транскрипції існували і поготів робилися в 10-11, приблизно класичні транскрипції, не пізніше половини 11 століття. Ну і я для вас сьогодні запропоную кілька таких конкретних випадків, які можна використовувати. Зрештою, їх використовують, але наскільки вдало, це вже питання критичне, наскільки можемо переосмислити це. Тому я зроблю сьогодні так. Я дуже швидко зроблю огляд основних відомостей, арабських відомостей в слов'янських студіях. Назву кілька прізвищ, до Кримського, певно, і пізніше вже Німчука. Подивлюся, як це відзеркалено, відбито у класичних працях Шахматова, Кримського та Німчука. Деякі особливості географічних відомостей, так як вони подаються арабами у порівнянні з географічними відомостями про слов'ян
у класичних західноєвропейських джерелах і візантійських. Це теж дуже цікава тема. І після того, як я зробив такий стислий огляд, я вам теж стисленько, може, на двох, на трьох слайдах покажу ті проблеми, які стоять перед тими, хто використовує арабські транскрипції у слов'янських студіях і, зокрема, в історії української мови і мови. Почну з класичного переліку тих людей, це не повний список, тих людей, які використовували відомості арабських текстів або які знайдені в арабських текстах. Це починаючи від Нідерле, з класичних філологів, так би мовити, який дуже рясно їх використовував, до речі, і дуже вдавався такі докладні пояснення. І додам до цього перелік відомих, скажімо, наскільки вони російські, ви розумієте, це і французи, і німці, які або співпрацювали з академією, імператорською академією наук, або були уже об Брюсселі, whatever, настільки вони вжили, прикипіли до Росії. Назву, по-перше, певно, Крістіана Мартіна Френа, це відомий дослідник, який зробив надзвичайне, я скажімо так, 3-4 відкриття, які можна використовувати у слов'янських студіях. Я маю на увазі ті відомості, які він знайшов, і як їх докласти до слов'янської тематики. Серед них також Шармо, певно, відомий Даніїл Аврамович Хвольсон, це класичні його праці, дві існує. Так само у нас є відомий Гаркаві, вони займалися обидва єврейською і семітською тематикою, бо оскільки вони були євреями. Відомий Кунік, Ернст Едуард Кунік, який завжди називався Аріст Арістович Кунік, який зробив значний внесок у розвиток таких студій. Розен, барон Розен, Фрідріх Вестберг і, певно, Бартольд. Надзвичайно цікава людина, який зробив, і його праці перекладалися, і останні праці були внесені, були вміщені в одній з цікавих розвідок, яка з'явилася під редакцією Мінорського в Британії. Але це, знов-таки, не повний перелік. Я не називаю Крачковського, я не називаю харків'янина Ковалівського і інше, але це вже і пізніше покоління тих, хто використовував те, що було закладено у 19 столітті. Шахматовий Кримський, ви знаєте відому його книжку «Нарис із історії української мови і хрестоматія». Якщо не помилялося, я вчора дописував в дужках, видання було 22-го року, якщо знов-таки не помиляюсь, і друге видання, яке передруковував Горбач, мабуть, це 24-го року. Якщо ви розгортаєте це видання, ви в перших відомостях або в цій хрестоматії знаходите витяги з творів шістьох арабських або перських дослідників, географів, які можна так чи так використовувати в історії української, в курсах з історії української мови. Серед них Ібн Хурдадбіг, як ви бачите, це помер він на самому початку 10 століття, Аль-Дінаварі, приблизно теж самий час, Ібн Рустег, всі троє перського походження, класична особа Ібн Фадлан, 10 століття, Аль-Масуді і Аль-Стахри. І знов-таки останні перського походження, але праці всі ці були або написані, всі були написані арабською мовою. Так виглядає, я знайшов, значить, титульна сторінка нарисів, це власне 22-го року. Так, я майже певний, і я дістав дві фотографії або що це можна назвати, якісь відтворення авторів. У Шахматової Кримського, попри те, що Кримський був відомим орієнталістом і знався на багатьох речах, певно, і він намагався це якось застосувати до української мови навіть, але не зовсім вдало, бо мені здається, йому просто бракувало перспективи того, наскільки це можна вкласти в ці дослідження з історії української мови, бо перелік тих одиниць, які я от зараз вам наводжу для прикладу, не так їх багато. Він наводить, наприклад, слово «князь», де, певно, є слово «аль-Русія», «Русія», «аль-Русія»,
Ви можете знайти також ім'я Аль-Дір і наше класичне Куяба там представлене. Фактично дуже-дуже маленький перелік. Я не певний зараз, що зараз там тільки 4, може трошки більше, але це дуже мінімальна кількість. Я завжди був здивований, чому, скажімо, кримський не дозволив собі піти більше. Далі. Всі ці речі, зрештою, повторив покійний Василь Васильович Німчук. І завдячуючи, до речі, Німчукові, ми знов-таки повернулися до цього матеріалу, який мусить бути якось використовуватися, якось представлений в курсах або взагалі з перцепції, що таке історія української мови і з історичної фонології, зокрема. Шевельов згадує 4. Якщо ви бачите, попередньо у Шахматово Кримського ми мали 6 авторів, у Василя Васильовича 4. Ібн Гурдадбіг, Ібн Рустег, Ібн Фадлан і Аль-Масуді. На жаль, оскільки Василь Васильович не мав освіти, скажімо, кримського, він трошки переплутав в походженні. Він всіх назвав їх арабами, оскільки не всі вони араби, вони там і іранці або перси. Тому трошки є поплутання, але незначне, скажімо, я не бачу великої шкоди в тому, що когось назвали персом. Він мав, певно, ісламські джерела. Отже, обмежена кількість, дуже обмежена. І мене завжди це турбувало, оскільки я був знайомий з цими текстами, я знав, що там їх трошки більше. Ну, не набагато більше, а все-таки більше, і якось це треба все-таки брати до уваги. Тому перед тим, як я вам скажу, що треба брати до уваги, і як це дуже складно, але можна зробити, чому араби, власне, використовували, чому вони записували це? Є відмінність від тому, як араби сприймали слов'ян і русів, і те, як сприймали слов'ян, скажімо, наші сусіди на захід з латинського заходу. Я вам зараз покажу наглядно, і ви, може, самі зрозумієте, наскільки відрізнялося завдання цих людей, коли вони записували і йшли до слов'ян і русів, ви намагалися знайти той матеріал, який можна записати, використати, а потім якось це передати в інших текстах. От, скажімо, класичний приклад із аналів фульдійських або фульдських. Це східно-франкська хроніка. І, скажімо, середина 9 століття ви маєте принаймні 3, і це подаю я в автентичному транслітерації, Цвентібальд, тобто Святоплук. Далі ви маєте Растіц, то, що називається Ростіслав. І далі ви маєте ще теж Растіц, повторений ще раз. Але якщо із цього класичного перекладу я взяв просто видання англійське, британське цих аналів, то тут можна побачити, що йдеться про, дивіться, про напади, військові напади на селянські поселення, на слов'янські поселення. І німці дають оцінку цим людям, з якими вони спілкуються, тільки в плані, мені здається, стратегічному, військовому поширенні політичних впливів і таке інше. Для цього їм потрібні були ці відомості про слов'ян. Класичний приклад із, скажімо, хроніки або історії Альфреда Великого. Це переклад, зрештою, з іспанської мови 5 століття. Ви теж знайдете деякі відомості про слов'ян, здебільшого західні слов'яни, і немає фактично відомостей про східних слов'ян. Ви маєте згадку про Моравію Маруара, ви маєте Богемію тут же ж, Бегемас, Баеме, Сорби, Сурпе, Горіті, Горото, Ріті в різних інтерпретаціях на різних сторінках. Ви маєте Вісле-Лонд, Вістула-Ленд, ясно, що це стосується Польщі. Але знов-таки, якщо мати на увазі іспанського автора і пізніше ця переробка для Альфреда Великого, то йшлося знов-таки про стратегічні міркування. В цьому випадку британці, або ті, хто у той час жив на тих островах, вони думали про те, як мати до діла і які можна мати вигоди. І, власне, йшлося не про загарбання, можливо, відверто кажучи, а про те, як можна їх під себе підігнати. І класичний випадок, якщо взяти Візантію, так, Костянтина Порфіро Генітуса,
з його відомої праці. Відомий розділ номер 9, який завжди своїм студентам даю до читання. Відомий, скажімо, витяг про Дніпрові пороги, про назви інших міст на шляху варягів до Константинополя, до Царграда. Знов таки, інформація яка? Якщо ви уважно це подивитесь, інформація так дуже, дуже практична. Ну, ясно, для цього існувало цей рукопис або ця праця адміністративного характеру. Назви, принці або князі, де що можна знайти, де чий осідок і таке інше. Дуже практично. Знов таки, імперія потребувала інформації для того, щоб мати до діла із сусідами, ще й такими сусідами, як варвари, слов'яни або ті, хто із далі північної частини тої Європи. Араби були зовсім інші люди. Вони вже тоді гандлювали. Для них цікавість полягала, перед тим, як підійти до питань гендлів, комерційних питань, їх цікавила географія і культура тих людей, з якими вони хотіли мати до діла. Тобто перед тим, як запропонувати, скажімо, грубо кажучи, свій товар, їм треба знати було, що ж то за люди, яка у них мова, як вони себе називають, який у них характер, що вони роблять взагалі, що, як можна передбачити майбутні наші з ними, скажімо, перетрактації. Існує два шари таких текстів арабів. Найдавніший, приблизно від, ну, я... Кажуть, що ми можемо використовувати дещо від 7 століття, але зрештою це від 9-го кінця 8-го століття до середини 11-го, класичні речі. І другий вже шар – це повторення з того, що було зроблено. І з'явився відповідний навіть жанр у арабській літературі, арабській географічній літературі, який називається жанром доріг і князівств або королівств. Це класичний опис. Існували інші жанри географії, скажімо, ісламської, і наукової, і такі інші 3-5 жанрів можна назвати. Але це був найбільш вдалий, найбільш популярний. Всі намагалися писати в цьому річищі. Скажімо, взяти такі класичні твори, я вам зараз покажу описи, і ви одразу можете зрозуміти інший підхід. Ібрагім ібн Якуб. А, скажімо, в переліку тих країн слов'янських, які він бачив, він надає, скажімо, назви. Подивіться, Праги, Фрага, є у нас назва Русі, певно, це для нього були тоді вікінги або варяги, Рус. Ви маєте назву Сакалаба, і ви маєте, скажімо, назву Краку. Певно, що це йдеться на увазі Краков. Він там був. Він був особисто, він розмовляв, бо на той час, згідно з ним, слов'янська мова, Сакалаба була мовою лінгва франка, і нею розмовляли, як він пише, на той час і німці, які приїздили туди, і всі купці, які бували, скажімо, в Празі або в Кракові. Це я просто зробив витяг із класичної праці або видання Ковальського, бо поляки мають дуже сильну орієнтальну школу початку 20-го і середині 20-го століття. І ліворуч я просто вам так відзначив ці назви Кракова, Караку і Русь і Славі, бо Ковальський зробив переклад латиною цього класичного витягу із праці Ібрагіма ібн Якуба, хто був, до речі, єврей або на той час все-таки жид із Кордоби. Але він писав тільки арабською мовою і їздив у той Європу. Я вам покажу зараз його карту і записував всі ці відомості. Оце так виглядала подорож того Ібрагіма ібн Якуба, відомого жида із Кордоби, який написав це арабською мовою. Як ви бачите, він об'їздив всю Європу. І він все це бачив, він все за це записував. Інший витяг, скажімо, із того ж твору Якуба, ми маємо назву Мєшка. Як ви бачите, ми маємо тільки, скажімо, там три приголосні МШК, додається, там додався один голосний надрядковий, і маємо назву князя Мешка.
от Мешко так виглядає у цьому тексті, який відтворив Ковальський, і в тому перекладі, який він запропонував латиною мешко. Якщо підійти ще кілька вам слайдів із деякими назвами до канонічної літератури, бо Ібн Якуб належить до цієї канонічної, скажімо, кількості відомостей, але треба завжди починати з самого початку. Можна почати із відомого шпигуна, я його так і називаю шпигун. Це дуже розумна людина, був головою пошти при абасідах. А якщо ти був головою пошти, він офіційно був головою шпигунської мережі. Тобто це його була офіційна посада. І за своєю офіційною посадою він мусив збирати відомості, записувати, якщо сам не відвідував. Але він був дуже прискіпливий в цьому. І всі ці нотатки для нього були дуже важливі, бо за це він відповідав свою посаду і своїм карком, можливо. Приклад тих деяких транскрипцій, які можна у нього знайти. Бачите, є у нас і цар, який у нього затранскрибовувати як кайсар. Маємо знов-таки слов'ян тут, сакаліб. Маємо тут хакана, хакан. І не думайте, що це йдеться тільки про тюркського хакана. Це може йтися про руського хакана. І ми певно знаємо, що йдеться, можливо, ми поки що, я не буду вам казати про цей витяг, що може йтися і про руського, і київського хакана. Маємо також і назву княз, яка відтворена, скажімо, шахматовим кримським, і її повторив Василь Васильович у своїй хрестоматії. Перелік невеликий. Так виглядають, до речі, деякі мапи із рукопису праці Ібн Гурдадбіга. Все робилося в кольорах, все робилося, запилилося докладно. Ви можете тут за цими надписами навіть уявити, що і де знаходилося поза межами ісламського світу. Бо все, що знаходилось поза межами ісламського світу, це був інший світ, і той світ був невідомий. Відомості із такої праці або такого автора, як Ібн Рустег, є класичними. У Шахматова є, і у Василя Васильовича вони переповіджені. Знов-таки ми маємо «склабія» з трішки дещо іншою граматичною формою. Ми маємо назву Ванті, про це я вам скажу пізніше, і Аль-Русія, класично ми маємо Русія в усіх цих творах. Ібн Фадлан, один з найвпливовіших авторів в усіх працях, які мають до діла із варягами і Руссю. Є навіть такий відомий фільм, американський, де Ібн Фадлана грає Бендерас, якщо ви пригадуєте прізвище цього актора. Фільм називається «Тринадцятий воїн», щось таке. І де відтворюється подорож Ібн Фадлана як частини цієї дипломатичної місії, яку надіслав халіф багдадський до волзьких булгарів. І де можна знайти і можна побачити наочно, принаймні в цьому фільмі, як, хто ці були Ас-Сакаліба, де цей був приблизно Куяба, і що ж таке Вісу або Висва, так як написано у його подорожніх записах. Чому він дуже цінний? Тому що він все це бачив на власні очі, і записи дуже докладні і збігаються з пізнішими розвідками. Не можна сказати, можливо, це останній слайд, щоб я вас не втомлював тою кількістю відомостей з арабських географій. Аль-Мас'уді. Це просто, його називають Геродотом арабів. Це унікальна людина. Це людина, яка, його називають, проїздив увесь світ. Це був такий денді, щось на зразок такого, який дозволяв собі робити екскурсії, виїзди, записи. Він був дуже-дуже, скажімо, піднесений у своєму письмі. Він залишив дві класичні праці. Ми не знаємо, ми маємо відомості про те, що він залишив ще деякі з них, які не дійшли до нас. Але з таких класичних, вони називаються, або «золоті луги»,
так, така трошки назва існує, класична для його основного твору, де ви знайдете приблизно 15-20 цікавих транскрипцій, в яких згадуються західні слов'яни, в яких згадуються східні слов'яни. На жаль, ми не є певними, або так, згідно із Крачковським та іншими дослідниками, що Масуді був саме в тих частинах, але він в деяких речах був дуже докладний в переписах і в тому, як він працював з джерелами інших географів. Я тут вам подав, скажімо, дуліби, бачите, дуляба, є у нього дір, альдір, а і згідно з ним він є першим із королів або князів слов'ян, і це Альдайр. Це його транскрипція, або в перекладі де Мейнара, відомого, відтворено саме так, його транскрипцію. Є волиняни так само у нього. І, можливо, ще Алістахрі, оскільки його подавав в переліку тих, хто цікавий. Це знов-таки 10 століття, але це не араб, але він писав арабською мовою. У нього є відомості класичні, знов-таки повторені транскрипції Аль-Рус, Аль-Сакаліба і також Куяба. Я зробив витяг вам показати, бо є класична праця Біркеланда, норвезького дослідника, який зробив переклад основних відомостей арабів про варягів. І, зокрема, він включив відомості про Аль-Рус. Бо згідно із Алістахрі, руси мали три свої різновиди, скажімо так. І один з різновидів, який знаходився недалеко від булгарів, називався, те місце, де вони знаходилися, Куяба. І останній різновид, дуже поганий різновид, згідно із Алістахрі, Ассалявія, оскільки якщо ви потрапляли до слов'ян або тих, хто жив в Ассалявії, вас точно могли вбити. Це було страшне місце, згідно із цими відомостями. Отже, подивіться, які гарні мапи у цього Алістахрі. На жаль, я не можу тут вчитати багатьох, бо це відтворення не дуже докладне, але ви бачите всі ці кольори і уявлення про той світ. Отже, перед тим як... Чи можна взагалі брати до уваги ті Куяба, Аль-Рус, і що це значить, і чому є інші написання? Це теж питання не просто практичне, або також теоретичне, і як це можна застосувати до історії української мови так само. Коли ви читаєте арабський текст із транскрипціями назв слов'ян або русів, ви маєте до діла з двома типами, скажімо, можливих помилок. Такий відомий французький дослідник Ферран в 13-му році сказав, що ви завжди будете мати до діла з двома типами помилок. Помилка у письмі і помилка у прочитанні. Ну, абсолютно. Він не займався тоді теоріями комунікації і таке інше, він просто сказав, це буде так. Воно так і є. Скажімо, він навів приклад назви одного міста, яке написано «Тана». Я відтворив його вам в самому вдолі цього слайду. Він дав 15 можливих чи прочитань цього напису. От там у нас всього 1, 2, 3, 4 літери арабські, і у вас є 15 написань. Це ж просто треба якось дати лад цьому. Отже, в чому полягає причина? Це так уже для енциклопедичного знання, щоб ви відчули, наскільки все це дійсно дуже важко час від часу. Скажімо, перший рядок, де я вам навів 4 літери арабські. Так, яка відмінність? Відмінність тільки в діакритиці. Кількість тих крапочок, які ви можете поставити вгорі або внизу. І від цього у вас уже буде зовсім інше прочитання, зовсім інша літера. На письмі діакритика ще в 7-му, скажімо, в 9-му столітті все це було нормально. Діакритика здебільшого використовувалася арабами в релігійних текстах, певно, в першу чергу. Якщо це стосувалося якихось секулярних тем, то там вже було не так все це відтворено. І потім, якщо якийсь географ
на власні очі або вуха не чув цього, або переписує звідкись, він відтворював це тільки, і я поясню чому, тільки приголосними. Діакритика додавалась до цих приголосних, щоб якось це відтворити. Далі у вас є другий рядок, бачите, літера «да» і «за», одна крапка. Третій рядок, бачите, у вас є лише теж відмінність в одній крапочці. Якщо ця крапочка загубилася, а все, що робити? То це ж кінець світу. І в нас вже пішли вже якісь різночитання. Інші рядочки, бачите, три крапочки. Десь у вас додається до цих крапочок ще якась загогулинка, так би мовити, нашими виразами. І потім майте на увазі, що в різних географічних частинах арабського, ісламського світу деякі літери на той час, 9-10 століття, мали відмінності. Скажімо, в Магрібах або в Іберіях, де були мусульмани, вони використовували по-різному літери, як ви бачите, є останні рядочки, я вам написав, скажімо, «ф» у вас використовується в зовсім інших випадках, де воно використовується в класичній арабській мові, і так само і «к» з двома крапочками само використовувалося в інших контекстах графічних. Ну і ще таке, оскільки проблеми палеографічні, це епіграфічні, скажімо, проблеми. На щастя, їх трошки менше, бо ми маємо перевидання таких текстів. Деякі перші варіанти цих текстів є, зберігаються в деяких бібліотеках і з ними працюють, але це вже практично докладно все описане. І дається свої прочитання. Якось люди намагаються це розв'язати. Ну, у вас можуть бути двозначними не тільки пари, як я вам на попередньому слайді показав, а навіть і три літери можуть бути якось тут залучені, ви не знаєте, про що може йтися. Це дуже складно, це надзвичайно складно, як я вам сказав, особливо, якщо ви на власні вуха цього не чули. А навіть якщо ви чули, у вас є проблема з вашою фонетикою, з вашою фонологічною системою. Скажімо, ще перед тим, як, скажімо, два слова сказати про фонологічну систему, у арабській системі, у арабській мові голосні позначаються за допомогою цих надрядкових або підрядкових якихось додаткових значків. Тобто голосних в такій транскрипції фактично може і не бути. Якщо вона буде, вона може бути спотворена якимось іншими, скажімо, факторами. У середині цього слайду я вам даю приклад. Палермо. Бачите, Аль-Ідрісі в своєму відомій книжці «Кітаб Руджар» – це книжка Роджера або книжка того короля на острові, на замовлення якого він писав цю книжку. Вона назвається «Палермо», подається чотирма приголосними – «БЛРМ». Ну, скажіть, будь ласка, якщо ви не маєте історіографічного контексту, якщо ви не знаєте, про що йдеться, то, певно, вам дуже важко відчитати то Палермо. І це один з таких прикладів. У вас буде кількість таких варіантів і інші топоніми, і інші навіть власні назви. Є ще одне явище, коли я не пригадую, яка стаття була, чи ця остання, чи якась. Я вам сказав, я не семітолог, я не є теоретиком, я не займаюся цим все своє життя. І мене впіймав один з рецензентів, дуже вдало він мені підказав, я це розробив пізніше, що не забувайте, що окрім трьох довгих голосних в арабській мові, є ще одна довга голосна, нехай це діалектне явище, явище називається імала, коли у вас звук довгий «а» переходить у довгий «е» у певних контекстах. І дійсно воно є в арабських діалектах мальтійських, що й досі дуже використовується, і в деяких інших діалектах. І це фіксується у цих джерелах. Тобто ви не можете сказати, якщо у вас слово «куяба», я вам зараз покажу, це Київ, так? Ви скажіть, доведіть, що це не випадок «імала», може там «кеяба»? Хто може це довести? Знавці або фахівці із арабської мови, семітологи, вони мало цим цікавляться. Якщо це слово,
фахівець із слов'янських студій, скажімо, як я, мені важче до цього дійти, але доходжу якось, і я беру це до уваги. Ну, ще одне такі, бачите, от приклад. Я червоними літерками вам показую написання одного цікавого топоніму. Краку. Крако. Ну, хтось скаже, ну це може Краков одразу, правда? Ні. Це угорська назва, згідно із дослідженням, яке зробив Лівіцький, він показав самого тексту, контекстуально і хронографічно, це йдеться про Крако-Крако. Це не Краков, це не латинський Краку, який може бути відтворений в інший спосіб. Потім, якщо є такі особливості у фонетиці арабській, ви не можете, скажімо, сполуку приголосних мати на початку, як кр, кракл, ви можете, мусите поставити аліф протетикум, тобто такий, який розбивається і надає можливість якось це вимовити. Але це відтворюється ж на письмі, і подивіться, як отой Білград може бути затранскрибований арабами. Це приблизно це може бути так Білгр, Білградун, Білградун. Ви відтворюєте ці голосні, намагаєтеся довести, чи це Білград, чи це ж зовсім інше у цьому написанні. І трошечки коментарів щодо фонетики, бо фонетиця, слухайте, я згадаю одразу свій відомий випадок, коли я закінчив університет і пішов викладати російську арабам. Я так здивувався, чому вони завжди мені кажуть «брибадаватель». На той час я ще не вчив арабську мову, тільки потім я зрозумів, що він же бідолаха не може вимовити інакше, бо у нього нема «п». І я завжди за все своє життя був і буду «брибадаватель» у них. Тобто є певні фонеми, які є в арабській мові, а є такі фонеми, які є в українській мові або в слов'янських мовах, які ви не можете відтворити або будете знаходити в якісь відповідники, які так чи так можуть вам допомогти. Скажімо, слов'янський звук «д» можна передати і «да», а можна і передати і «за». Я вам показую, це зовсім інша літера, там додаткова одна крапочка з'являється, і вже зовсім інакше і написання буде. Ну, відомий приклад пересопниці внизу, я даю пересопниця, моя пересопниця. Я так зрадів у Левицького, коли він подав цей приклад. Бачите, «бересибнеси». А він відтворив і сказав, ні, це таки є барасабніса, судячи з усього з того контексту, воно дає нам відомості про Волинь і про те, як відтворена ця назва у тому певному тексті. Скажімо, слов'янський «т», слов'янський звук «ч» і таке інше, це надзвичайно складно потім ретранслювати до української мови або тої слов'янської мови, на теренах як поширення якої ви маєте до діла з цим топонімом або власною назвою. І це, так би мовити, ретрансляція допереду, дозаду, і ви можете щось втратити. І ясно, що питання є, а що ви можете потім використати для історичної фонології української мови, а може якісь морфеми можна так само вдало використати в якихось інших розвідках. Стосовно статистики, скільки таких транскрипцій існує, графічних і власних назв, скажімо, у Аль-Ідрісі, це приблизно 12 століття, у нього подано приблизно 30, трошки більше 30 географічних назв. Назви стосуються Польщі, Македонії, Богемії, Русі та інших не тільки країн, це у нього назва і країна, також різних містечок, місцинок. І надзвичайно цікаві є навіть маленькі такі графічні пункти, які у нього відтворені. З тих назв, уявіть собі, статистично, у вас є такі, на які ви можете покладатися більш-менш, 14. Тобто вони адаптовані або записані за інформантом або за якимись слов'янськими джерелами якось десь вони перевірені, скажімо. Стосується, скажімо, ці переклади, приклади я вам даю, басу, це про, можливо, ваку із словацької місцини,
У так само у Левицького в його праці, де він розглядає всі ці етимології, можна знайти рамслі, пшемішль, рамслі. Як ви бачите, ніяких ш у цьому разі арабами не відбито, ніяких щ у вас нема пшемішль, у вас є тільки рамслі. Розуміло, що ви маєте опис, ви знаєте контекст із самого тексту, про яку місцину може йдеться, але в деяких випадках все це заблоковано настільки, що ви навіть не можете зрозуміти. Якщо автор пише, що це містечко знаходиться у 3 днях їзди від Кракова і подає якусь назву, і ви починаєте шукати 3 дні, отак робити довкруж і шукаєте, де це може знаходитися, це вже складніше може бути, хоча можна все знайти і дати якісь варіанти до цього. Але 16, уявіть собі, з цих атестацій, або, перепрошую, транскрипцій, 16 є фактично взяті із латини, угорської, грецької мови. Тобто це подвійна транслітерація. І чудовий приклад, я завжди його згадую, це приклад Нітлам. Нітрам. Одразу я здогадуюсь, так, Нітра, гарне місто, але чому Нітрам? Тому що він взяв з латинської мови та ще й в західному відмінковій формі. Все. Отже, ви бачите, які 50% надійних, 50% ненадійних фіксацій, це 12 століття. Що ми можемо сказати про 9-10 століття? Хоча, можливо, фіксацій латинських або угорських буде набагато менше, бо на той час латинський захід ще був закритий і був ще terra incognita. Вони не цікавилися арабами цими містами, місцями на той час так, як вони цікавилися пізніше. Ну, два слова, можливо, те, хто може допомогти, хто робить це. І, на жаль, у нас, я дивлюся, нема такої традиції, яка є у поляків. Я називаю їх польською школою скептиків, до речі, скептиків. Бо згідно з цією школою вони зробили надзвичайно багато. Можна порівняти із сучасною школою росіян, але школа російська, сучасна, трошки менше зробила, ніж поляки в другій половині ХХ століття. Вони не дуже покладаються на такі транскрипції. Вони не часто їх беруть до уваги і кажуть, що дуже є речей, які можуть бути непрактичними. Хоча самі ж в деяких випадках подають цікаві етимології і цікаві паралелі, які так чи так можна використовувати в слов'янських курсах. І поляки, до речі, може зробили трошки більше, ніж українці у цьому напрямі. Але вони пропонують те, що, можливо, нам би варто було б зробити. По-перше, якщо ми маємо до діла з такими транскрипціями, ми хочемо їх включити до філологічних студій, нам треба брати до уваги історіографію. І поляки це роблять, і вони наполягають на тому, що перед тим, як ви етимологізуєте, дайте гарний огляд історіографічний, який вам дозволить, і культурологічний, який вам дозволить зробити правильну етимологію. Бо я, скажімо, зараз працюю над таким словом, як «тму таракань». Я відкрив Фасмера, я відкрив Трубачова російською мовою, і від Фасмера повторюються банальні речі, бо, на жаль, Макс Фасмер теж поспішав, коли він робив якісь етимології. Він брав похапцем деякі джерела і робив висновки, які потім переповідаються з в інших авторів, зокрема у Трубачова. Нема тої історіографічної підоснови, про яку поляки кажуть. І Фасмер, можливо, не належав до тієї ще хвилі нової візії етимології у слов'янських мовах. Ну, тепер кілька прикладів вам даю до того, як це можна зробити. От, скажімо, є транскрипція one teat. Вона зустрічається у Ібн Рустега, повторюється в інших працях, у відомому, скажімо, анонімному тексті «Худуд аль-Алам». Це відомий текст перською мовою, який був надрукований з
чудовими коментарями Мінорським в 39-му році в Лондоні. В цьому тексті у вас є не «wanted», а «wabnit». Ви можете докласти різні підходи. Ви можете пошукати, і що є в інших семітських мовах. Скажімо, у івриті у вас є «venentit», «venentit». І це використовується, ця транскрипція, в контексті або в самому листі царя Йосифа, який писав до Газдаї бен Шапрута в Кордові. До речі, Газдаї бен Шапрут в Кордові – це легендарна особа, яка володіла, яка, власне, розмовляла арабською, мабуть, краще, ніж ті всі місцеві араби. Коли ви зробите всі кілька кроків історіографічних і подивитеся на хронологію, коли це була зафіксована транскрипція і написана, то ви так чи так зрозумієте, що ця транскрипція відбиває, якщо подивитися на слов'янську фонологію, дві стадії. При стадію перед африкатизацією, скажімо так, якщо можна звати, і перед деназалізацією. Бо ми маємо до діла зі звичайним вентіті. А якщо ви знаєте, що таке вентіті, якщо це йдеться про оку, якщо це йдеться про східних слов'ян, це в'ятічі. Тобто в'ятічі затранскрибовані як вантіт, бо для них це була дуже складна асоціація. Вони цим вантіт називали, скажімо, навіть місце, де вони були зосереджені. Це унікальний випадок. Ви можете подивитися на той вантіт і точно сказати, коли вони записали, коли у вас були носові, що вони ще були тоді у східних слов'ян. Ви можете побачити, що нема ще африкатизованого звука на цьому місці, і у вас нема ще в'ятічів так званих. А класичний випадок, я свого часу зробив, мені здавалося відкриття, наукова спільнота ніяк не відгукнулася. Ну, дехто потім, правда, писав, бо покійний Готфрід Шрам, це такий німець, відомий історик, він помер, і вже 5 або 6 років після того я знайшов його статтю на тему моєї статті, як з'ясувалося, в Німеччині він написав. Але він так песимістично поставився, хоча не відкинув до кінця. А саме, розумієте, що назва Русь вживалася на, скажімо так, не в середземноморській частині ісламського світу, а туди, де був Ірак, у ті частини, які були ближче до Кавказу, до Каспія. Там вживалося слово Русь або транскрипція Русь. В тій частині, яка була в середземноморській частині, або Середземномор'я, це Севілля, Кордоба і таке інше, вживалося слово Аль-Маджус. Але Аль-Маджус і Аль-Рус, всі вони стосувалися якихось диких варварів із півночі, які час від часу навідувалися і били час від часу арабів і сивілів, зокрема. То я знайшов, і це відомий факт, у словнику Якута, це 13 століття, в одному гаслі він пише про те, що руси, ми називаємо русами, а також із довгим «у», якщо додати «вау». І він подає ці дві назви, що «рус» можна сказати «рус», а також можна сказати «рус». Я довго думав над цим, бо це не просто так. Бо є тексти, більшість з них із коротким «у». «Рус», «аль-рус», «ар-рус», «ар-рус», «that's it». Але в деяких текстах ви можете знайти ще той довгий «рус». І що ви думаєте? Ну, подивіться, будь ласка, на ті стеми, які існують у транскрипціях візантійських і, скажімо, західноєвропейських, латинських. Подивіться на грецьку назву. У вас є «рос», це довгий «у». У вас є «русіос» з коротким «у». Русіос, який відтворений пізніше і латинськими хронографами. В німецьких або латинсько-німецьких джерелах ви маєте так само рефлекси довгого і короткого. У вас є руїці, ріуце, руце. І у вас є звичайний короткий, руці, рузі, русці.
І у вас вони відрізняються від одного, скажімо, сторінки до іншої, ні, від одного тексту до другого. У вас будуть різні написання. То чому ж воно так? То що ж, араби були такі відмінні, або всі вони разом щось відтворювали? І мені здалося, я свого часу про це написав, що ми маємо до діла, звичайно, з різними рефлексами. То ми маємо різну хронологію фіксації назви «Аль-Рус» або «Руси», як це робили і візантійці, і ті германці, і, скажімо, ті ж араби. І так само ви можете подати певну хронологію до цього. Чому ж ні? І воно відбиває. Тут я так, бо я згадав одразу Шевельова, коли я перевіряв ці хронології, скажімо, він подавав 5-8 століттям перетворення цих дифтонгів і довгих, то, будь ласка, воно збігається із першими фіксаціями з коротким «у» для Русі. Ну і відомий приклад. Я написав статтю, вона щойно вийшла, про Діра. Дір той замучив мене в тим плані, що стільки різних про Аскольда і Діра було написано відомостей, можна сказати відомостей, що навіть Дір потрапив до арабів. Масуді написав так, що Дір, як ви бачите, перший із королів або царів слов'ян, і це король, ми не знаємо зараз, як сказати, Альдір. А річ у тім, що Пела, французький дослідник, який перевидав перше видання французьке «Аль-Масуді», він зробив свою, запропонував своє читання цієї назви, бо там голосних нема у «Аль-Масуді». Він сказав, то мусить бути «Альдайр». Шармуа в 34-му році, унікальне, чудове видання, 304 сторінки, це «Ізвєстія Академії імперської, імператорської наук». Він дав, мені здається, 5 або 6 написань, або читання «Альдайр». У нього це, і навіть, він каже, це частина імені Владимир. Ну, на той час Владимирів, може, і не було, тому що йдеться про Київ, а Владимира тоді не було. Це перший був закид хронографічний, не може того бути. Альдін, може, сказав, це Отон, це, може, германський ще імператор Отто І і інші химерні назви. Скажімо, сучасний дослідник Пауліні, я не пригадую, чи він помер, царство небесне, то він сказав, це мабуть бути Альдайр, тому що Альдайр по-арабськи – це назва просто монастир, клаштор. Може. Але цікаво, що Струмінський в 96-му році у своїй книжці, мені здається, вона дуже прикро, що такі книжки не перекладають українською мовою. У нас перекладають зовсім інші книжки. Де книжка у нього присвячена мовним зв'язкам русів, фінів і інших народів на території Східної Славії. Аналіз мовний і історіографічний. І він подивився на це ім'я, і він сказав так. Слухайте, якщо у нас були запозичення, можливі запозичення на той час, то, як правило, такі запозичення будуть у нас іти або із переднім єрем, бо це було традиційне написання, або якщо ви під якось підрихтовували, підлаштовували до системи фонологічної, мог з'являтися і задній єр, як це звичайно у слові «шилок». І якщо ви подивитеся «альдір», то питання таке, якби там був єр, то воно було б «дірі», і на письмі ви б мали цю відповідну літерку «я» в арабській транскрипції, її нема. Це теж цікава думка. Оскільки ви також можете подивитися і на середню частину цієї назви «дір», бо це може бути якийсь умлаутний варіант, який був представлений ще в давньо, скажімо, скандинавській мові, і те, яке дало кінець кінцем східнослов'янський варіант «дірі» на той момент, коли воно могло потрапити до цієї фіксації. Якщо кожну літерку докладно вивчити, скажімо, в цьому випадку, в цьому «дір»,
ви можете зробити цікаві висновки, як хронологічного характеру, які просто підтверджують те, що навіть і згадують інші. Бо, скажімо, у Шевельові ви можете знайти деякі речі, які він повторює із орієнтологів або знавців східних мов, але які у нього не так, скажімо, звучать переконливо. Ну, і останній такий приклад, якщо я візьму у вас ще 5 хвилин, це приклад із Куяба. Куяба – це вже унікальний випадок, бо на Куябу у нас є безліч варіантів. У нас є і в івриті відповідні транскрипції, які дуже нагадують це. Кінець кінцем, подивіться, ми маємо, окрім Куяби, куянами, ще й маємо Кав, місто Кав. Це випадок, звичайно, імла, перехід е в а. І, скоріш за все, не просто кав, не просто кава, перепрошую, це кев, це Київ, який просто спотворений тим діалектним явищем, яке є в арабській мові. Ну, скажімо, для назви Київ у нас є 3 такі моделі, які так чи так відтворюють те, що ми маємо в історії і в етимологічних словниках. Ми маємо кав, Київ, ми маємо куяба, кусаба, як варіант орфографічний написання і прочитання, і ви маєте куяна. Але все це дуже гарно, бо воно все так чи так відтворює і ті переходи можливі, посесивні переходи для Кії, Куй, від, да, скажімо, пізньо спільнослов'янського Кії with тим сафіксом відомим, про який ми завжди в підручниках і кажемо. Різні переходи, і вони підтверджуються. Подивіться на куяна, бо фактично куяна – це куєна. І це відтворює наше східнослов'янське написання куєн. Фактично це кияні, кияни і таке інше, яке ми знаходимо в наших літописах. Якщо це скоротити, бо можна про це розмовляти дуже довго, я вже так подивився за часом, ми маємо проблеми палеографічні, ми маємо епіграфічні проблеми, фонетичні проблеми з фонологічними. І я знаю, що дуже важко поєднати знавців семітських мов зі знавцями слов'янських мов. Це можливо, це трапляється. Це можна зробити, це варто було зробити такий ще раз критичний аналіз того, що ми подаємо в підручниках з історії української мови, фонології, з тими прикладами, а навіть додати ці приклади. Бо просто повторювати, скажімо, як зробив Василь Васильович, це ще перший крок. Він нагадав, не забувайте, що є те, що можна було б взяти до уваги. І можна на цьому було б побудувати дуже-дуже цікаву химерну будівлю історії української мови, або принаймні історії української фонології. І дякую за увагу. Так, пане професоре, дуже дякуємо. І в нас вже є запитання. Отже, я почну з поточних запитань, а тоді перейду до запитань, поставлених в реєстраційних формах. Перше запитання від Максима Вакуленка. Цитую. Лекція дуже цікава і повчальна. Дякую. І виникло поточне запитання. В арабській мові літері «х» відповідає глухий звук. І в новому українському слові зі східних мов, до яких належить і арабська, літеру «х» слід передавати українською «х». Чому в словах «рустех», перепрошую, «хурдатхбіх» ви читаєте останню літеру «дзвінко»? Дякую. Ну, по-перше, я читаю за... Ну, по-перше, вони перси, так, іранці, і ми маємо різні транскрипції, власне, їхніх імен. І це перше. А що стосується...
Потім є, скажімо так, транскрибуючи, я використовую, як ви бачите, романські літери, латинські літери, транскрибуючи імена або арабські слова, я покладаюся на систему бібліотеки Конгресу, коли там арбута або ще щось ми використовуємо для кінця відповідні літеру і цю літеру ставимо. Але це не стосується цього, зрештою. Але питання дуже цікаве. Я міг би поширити його на те, що в арабській мові, скажімо, у нас є можливі три відповідники на те х або г, яке може бути в українській мові. У нас є і в арабській х, у нас є в арабській мові х, і у нас є в арабській мові г. І коли я чую Багдад або Багдад, я не можу прийняти ні першого, ні другого, бо я знаю, що по-арабськи воно Багдад. Так само, як в англійській мові вони пишуть відповідну літеру, яка не відповідає тим речам, які є в арабській мові. Саме з цього погляду я б не дуже намагався відтворити дзеркально фонологічну систему арабів або тих мов, які для певних імен використовуються з українською. Це буде надзвичайно химерно. Бо завжди є посередники. Але Руста це перське ім'я, і я його вимовляю так. Гурдат Бег. Ми маємо ще одне запитання від Зоряни Купчинської. Чи є пізнішого періоду арабські джерела, де є онімний матеріал території слов'ян? Можливо, є описи Руси? Оцей, є назви річок. Вони переходять із одного твору до іншого. І основний масив таких іконімів можна знайти приблизно в 10 столітті в таких текстах. Їх не так багато. Як я вам сказав, скажімо, у вас є реєстр 30 слів усього. З них може бути 3-4 назви іконімів. І вони, звичайно, великі, так би мовити, назви. Щодо цього конкретного назви я не пригадую, чи воно є, бо я більше мав до діла із такими стабільними географічними назвами і власними назвами. Але дуже раджу подивитися польські джерела. Поляки обговорюють практично всі назви, які стосуються їх територій, і можна там щось знайти. Це прізвище Ковальський, такий дослідник, і Левицький. Можна просто зробити пошук інтернетом і може натрапити на якісь такі цікаві приклади. Це запитання, тема лекції пов'язана. На вашу думку, кримський і німчук. Перше, поєднування явища одного порядку, друге, взаємодоповнювані, чи третє, радше контрастивні, але в тому їх вага як дослідників. Ну, я їх взяв для того, щоб на цих двох особах якось повісити всю картину, яку я пропоную. Я ж не можу вам почати з самого, от араби кажуть так або не так. Я дійсно шукав те, що було зроблено до цього, і вони різні, вони надзвичайно різні. Мені йшлося про певну спадковість, і в цьому Василь Васильович, не маючи освіти орієнтальної або, скажімо, східної такої, він розумів важливість цього. Він не просто переповів Шахматова з кримським, він відчув потребу в тому, що це є матеріал, який треба використати. І це вже є великий плюс з боку Василя Васильовича. Для мене йдеться про спадковість, дійсно. Дуже шкода, що це зробив Василь Васильович, а не хтось інший. І друге, дуже шкода, що Василь Васильович, можливо, не звернувся до фахівця, який би міг йому підрихтувати
оце те, що він подав в своїй хрестоматії. Якщо можемо, повернімося, прошу, до попереднього запитання. А йдеться про передачу звука, який позначається літерою Х. В якій мові і за допомогою чого? В арабській мові. Зараз. О. Так, в арабській так. мові, так? Так, але знов-таки, там є Х без крапочки. З крапочкою то буде Х. То про яку Х або Х або Х йдеться. Мене, я ж не знаю, про який звук. Або Гайн, який теж у нас буває Х видають. Але маю на увазі так. Х або Х. Крапочка різниця тільки. Отой, який без крапочки, Х, я б його віддав би українським Г, відповідно. А той, що з крапочкою, Х, то я віддав би його українським Х. Якщо я... Але то конкретні приклади, так було б краще просто пройтися по них. Пане професоре, також маємо від Віктора Остапчука коментар. Якби ви могли глянути в чат, я б дуже, дуже була вдячна. Тут маємо арабські літери. Так. Ну, знову таки, я от дивлюся зараз так на коментар від пана Остапчука. Ну, мені доводиться так використовувати, як я сказав, ту транскрипцію, яку ми використовуємо від бібліотеки Конгресу і те, як я подаю це латинськими літерами. І це вже йде дві транскрипції від того, як воно може бути. І знов таки, якщо йдеться про того Ібн Рустадбега або якого іншого, він уже став частиною арабської, скажімо, ойкумени, і він уже є, так би мовити, і ви подивіться, деякі дослідники навіть не згадують про те, що він був іранцем, або персом, або з кимось іншим. Добре. Тоді спробуємо питання з реєстраційних форм. Одне з них, відчинь є домисли і навіть міфи про те, що думали і говорили іноземці про українців. Так, оскільки мене цікавило, як ви бачите, приблизно, я сказав, середину 11 століття і переповідання максимально 13 століття, то згадки про те, про українців, певно, українців нема, як таких. Є згадки про тільки деякі племена, ви можете знайти деякі назви. А окрім назви, скажімо, Києва, таких прямих транскрипції, які б засвідчували якусь приналежність, ну, протоукраїнську нема. Але просто масив, хоч і невеликий, таких назв, які стосуються території майбутньої України, географічних назв і навіть, я сказав, назв деяких племен, то він є дуже цікавий і може бути використаний. Масив основний припадає на східну частину слов'янства більше і на північну частину, оскільки там вони гендлювали передусім в тій частині, коли варяги йшли до Каспія і або до Чорного моря, а поверталися додому через Каспій і Волгу. Дякую. А перейдімо відтак до... Цитую, дякую за прицікаву лекцію і панові професорові, і організаторам у лекції. Чи не могли б ви заакцентувати, пане професоре, в яких саме контекстах її фіксовано? Я в цю хвилину я не можу згадати точно, в якому контексті, але завжди йшлося, як я вам сказав, контексти про певні або описи, були статичні описи тих племен, які давалися в переліку або Аль-Масуді, або інших авторів, або в переліку тих товарів, які можна було дістати з цих частин. Мені здається, якщо не помиляюся, це йдеться просто в переліку тих племен,
і лужичани згадуються, і волиняни згадуються у Аль-Масуді. На жаль, українського перекладу немає, але є російський переклад в витягах в хрестоматії, підготовлений, мені здається, 10-15 років тому в Москві, де можна знайти ці витяги і переклади з цих творів. Окрім французької, певно, які є класичними. І я дуже раджу, до речі, звернутися до цих. Це небагато, це буквально, може, одна-дві сторінки. У Масуді може бути більше. І такі розділи у нього, вони можуть бути 5-10 сторінок, але вони дуже корисні. Я дуже радив би їх використати, можна було б на заняттях. Тому, якщо нема доступу до французьких перекладів, вони є, починаючи, але може не так багато можливостей, але є російські переклади цих витягів в хрестоматії, яка з'явилася в кількох томах в Москві років із 15 тому. Я в чаті дискусія, правда, про транслітерацію відповідних арабських звуків, так, і відповідних фонем. Так. Якщо, пане професоре, якщо ви хочете відрефлексувати щодо дискусії, прошу, якщо ні, я поставлю. Я би хотів сказати так, в смислі певної реклами, скажімо, дві хвилиночки. Так. Оскільки це одна з, ну, скажімо, багатьох статей, приблизно 4-5 статей на різні теми, пов'язані з транскрипціями, я надрукував із назви Київ, із назви Дір, і Русь, і таке інше, про варягів у арабів, і таке інше. Це просто частина моєї великої книжки, яку я зрештою закінчив. Вона називається «Костянтин, філософ і Ібн Аль-Надім про руське письмо», під назва «Русь, слов'яни та їхні сусіди в арабських джерелах до середини XI століття». Це така маленька реклама, що я працюю, в принципі, рукопис вже готовий. Можливо, на це піде з рік його відредагувати. І я в великому захопленні від цієї теми, бо я обіцяв собі повернутися до неї вже давно. І якщо я закінчу, то я вважаю, що це буде цікавим просто. Там можна знайти багато чого. Нехай це буде не так значний аналіз, як збірка інформації, якої на сьогодні у нас немає докладно в одному джерелі, де можна було б знайти це і використовувати практично. Тому я дуже вдячний за певні і критичні зауваження. Я дуже хотів би їх мати більше, бо хоч і статті проходять рецензування, і книжка пройде рецензування, я завжди беру до уваги будь-які критичні зауваги з радістю. Потім враховують. Так. Дякую. Пане професоре, маємо ще кілька запитань з реєстраційних форм. Перше, які українські топоніми найчастіше відзеркалені в арабських пам'ятках? І друге, чи є достатні мовно-історичні підстави вважати форму Київ виключно російською? Це я зацитувала два запитання. Як вам сказати, зрештою, ті транскрипції, я почну з останнього. Чекаю ще два. Так, які класичні є, вони дійсно відбивають давньосхідно-слов'янські варіанти назви Києва з відповідними переходами, перезвуками, назвімо так, тих звуків, які відбиті у назві. Це не просто Куяба, це Кияба. І ми можемо Кияба, принаймні, якщо це і мала наслідок цього перезвуку в арабській мові, то воно дійсно просто лягає на приблизно 8-9 століття того, як могла звучати назва Києва. Це не йдеться про російську, це йдеться просто східнослов'янську, я так розумію, назву. І знову, транскрипції є,
Їх може бути від 5 до 10 вкупі, які можуть бути прив'язані до української тематики. Як я сказав, це назви деяких племен і назви обмеженої кількості міст або селищ. Але зрештою, коли йдеться про 9-10 століття, назви будь-якого, будь-які слов'янські назви будь-яких племен, вони можуть бути використані в курсах. Бо це була або пізньо спільнослов'янська, так, спільнослов'янський період, який можна використовувати для курсів з історії української мови. Вони лягають просто у цей перед український етап, давній український етап або перехідний етап. А там у нас і волиняни, і лужичани, і деревляни, і є, трапляються такі назви у арабів. У нас є питання щодо передачі звуку «п», якщо ви бачите в чаті. Ага, з цим з Прагою. Що ми там, ми мали на Прагу «фрага», якщо я не помиляюся, а на пересопниці у нас було «б», якщо я не помиляюся. Це цікаве питання, до речі. Але якщо у фонологічній системі нема «п», вони шукали якийсь відповідник, а у них є той дзвінкий «б», і, можливо, вони зробили крок до «ф» від «п», а може від чогось іншого. Вони знайшли якийсь найближчий, як сталося на вуху йому, звук, який може замінити його. І може вони через це... Це був просто, мабуть, вибір. Я ніде більше не зустрічав фрага саме для от цієї транскрипції. Це було у цього Якуба фрага. Воно цікаво, так, F, F, F. Цікаво. Але не хви. Не хврага. В якому регіоні України мова є українською історично та сутнісно, а не суржиком та міксом діалектів? Ну, я дуже стисло скажу так, що мене цікавила різниця так у відповідному ставленні до того, як ми оцінюємо ту мову. Є. Але це інший мій проєкт, і я вже на це писав про це. Попри те, що Роман Якобсон був не дуже прихильною особою до Шевельова, але Роман Якобсон колись в 27-му році заклав такий цікавий погляд, який пізніше можна використовувати, я використовую. Йдеться про розбитість або роздвоєність української системи. Ми не кажемо про перехідність української системи, як в фонології, так і в синтаксисі. Ми йдеться про два великі регіони, не тільки територіально, культурно-політично, а йдеться про дві різні мовні системи, які нашаровані одна на одну, вони мають свої відповідні особливості. І, до речі, останнє, щоб не забирати час. Коли на сході України люди не хочуть вимовляти «г», там, де дуже швидко на заході України скажуть «г», це не через політичне міркування. Про це можна знайти пояснення, бо фонологічний принцип, який лежить в основі звукової системи в східній частині України, в тих діалектах, він зовсім інший. Він давніший, до речі, на відміну від західної, який просунувся вже в іншому напрямі. У мене є стаття 2006 році, де я про це написав і пояснив. У нас ще є останнє питання з реєстраційної форми. Чим відрізняються слов'яни та руси? О, це дуже гарне питання. Руси на той час, історики краще знають за мене, але оскільки я читаю теж курси зі слов'янських цивілізацій, для арабів, принаймні, руси не були слов'яни, це зрозуміло. Вони багато чого плутали через те, що менше знали, та й ніхто не знав, хто такі руси на той час. Але певно, це були вікінги. Це певно, згідно з тими покликаннями і з тими джерелами, принаймні східними, до 10-го, початку 11-го століття. Однозначно, це були скандинави. Дякую, пане професоре. Запитань, наче інших запитань, наче немає.
будемо дякувати нашим учасникам. Дуже дякую вам за цікаву лекцію, за такий розлогий матеріал, який спонукає думати, шукати. Теж бачимо, дякують за чудову лекцію. Дякую. Я теж дуже вдячний за увагу і за дуже, може, химерну презентацію. І сподіваюся на майбутні зустрічі. Дякую, пане професоре. На все добре. Да, хочу додати ще додатково всім учасникам, що це був перший вебінар з серії «Погляд зовні». У нас ще будуть вебінари десь кожного місяця. Тому, будь ласка, слідкуйте за анонсами, за інформацією на нашій сторінці у Фейсбуці.